Львів – місто літератури. Наше завдання – актуалізувати ті скарби, які накопичилися в місті над захованою в трубу річкою Полтва. Почнемо ми з оповідей про знаменитих письменників і просто цікавих особистостей, пов'язаних з книгою, які мешкали в Львові. Іван Франко, Ігор Антонич, Дебора Фогель і Галіна Гурська, Остап Ортвін, Станіслав Лем і Андрій Курков. Я народився і виріс у Львові. Все життя вважав своєю місією, власне, актуалізацію його культурної спадщини –